Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Сьогодні близько 10 ранку біля зупинки Галицький коледж неподалік залізничного вокзалу в Тернополі працівники управління карного розшуку разом із спецпризначенцями корпусу оперативно-раптової дії затримали Volkswagen Golf з львівськими номерними знаками. За словами очевидців, в автомобілі було двоє осіб, на яких одягли кайданки та вивезли з місця події. Більше у сюжеті Любові Гадомської. На цьому відео управління Національної поліції області ви бачите, як спецпризначенці корпусу оперативно-раптової дії затримують авто з львівської реєстрації на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. На проїжджій частині поблизу зупинки Галицький коледж припаркована іномарка із затемненими вікнами. Під колесами авто окуляри та запальничка. На тротуарі сліди крові та залишки битого скла. Поліцейські огородили територію, на якій відбувалося захоплення, та розпочали слідчі дії. Кіоскерка Анастасія, яка свого прізвища не називає, саме повернулася на робоче місце. Дівчина розповідає. Я прийшла з перерви і побачила, що тут, напевно, ДТП, дуже багато людей. Якийсь чоловік на підлозі, люди в формі, в бронежилетах, в касках, з зброєю. Якийсь чоловік мав на голові кров, якийсь, напевно, в алкогольному сп'янінні. Ще одного, на одного дівали наручники. Чесно, не знаю. Ніхто нічого не знає. Кажуть, що затримали якихось злочинців. Тернополянка Ірина Дацьків продає городину на ринку біля залізничного вокзалу. Бачила, як він лежав біля машини. Вже один там, а група захвату їх витягли, бо вони не хотіли вийти з машини. То одного витягнули, і другого на капот положили, а цього під машину. І так їх позабирали. Автоматами в маски хлопці вибігли з білого буса і їх почали забирати. Поліцейські, які проводили слідчі дії на місці події, коментувати ситуацію відмовилися. Огляд проводиться, вибачайте, це ГЗ, другий поверх ГУНП. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що під час спецоперації затримали осіб, яких підозрюють у підготовці майнових злочинів на території Тернопільщини. Сьогодні управлінням карного розшуку і управлінням КОРД було здійснено затримання громадянина кавказької національності, який підозрюється у ряді скоєння тяжких злочинів на території Тернопільської області. Під час затримання вогнепальна зброя не застосовувалася. Було затримано злочинців-гастролерів кавказької національності, які прибули до міста Тернополя для вчинення майнових злочинів. Злочинці прибули на автомобілі, один із міста Києва, другий з Дніпропетровської області, а третій, як пізніше з'ясувалося, знаходиться і перебуває на території України незаконно. Речові докази, які були викрадені злочинцями, були в наявності. Це грошові кошти в сумі біля 100 тисяч гривень, а також інші матеріальні цінності. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Як повідомив заступник начальника Нацполіції області Степан Яцух, подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 186 частиною 3 Кримінального кодексу України. Грабіж, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, яка передбачає позбавлення волі від 4 до 8 років. Можливе порушення передвиборчої агітації зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» у центрі Тернополя. Про це повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав Ольга Мазаєва. За її словами, в палаті кандидата в народні депутати людям пропонували зробити тест на рівень цукру в крові. Подробиці у сюжеті. Ця палатка кандидата в народні депутати Ігоря Побера стоїть в центрі Тернополя, неподалік театрального майдану. Ірина Гладчук представилася медпрацівником. Розповідає, проводять інформаційну акцію про цукровий діабет і проводять безкоштовні аналізи крові на цукор. Це повністю є безкоштовно. Ми є медпрацівники.
І ми даємо можливість людям безкоштовно перевірити свій рівень цукру в крові. Без черги в поліклініці, без домовленості приходять, здають, дивляться на результат. Ми інформуємо, який результат в людини. Це не відбувається ніякої агітації. Я кажу результат, якщо високий, кажу, що можете звернутися до свого лікаря. Якщо їли сьогодні, можете прийти завтра. Омбудсменка зі захисту виборчих прав опори Ольга Мазаєва розповідає, така акція має ознаки порушення виборчого законодавства. Каже, повідомила про це в поліцію. Частина 14 статті 74 закону про вибори народних депутатів говорить про те, що заборонена агітація пов'язана з передачею безкоштовних товарів, робіт, послуг виборцям. От в даному разі ми маємо агітацію в палаці кандидата, яка брендована палатка. Маємо факт надання послуг з визначення рівня цукру в крові і при цьому агітацію за кандидата. Це заборонено законом і за це передбачена відповідальність. Тобто їхня дія цих осіб мають ознаки адміністративного правопорушення, які передбачені адміністративним кодексом. Такий же випадок спостерігачі опори зафіксували вчора, 8 липня, на вулиці Новий Світ 1. Координаторка спостереження опори Ольга Галушка тоді розповіла, що знаки порушення також має те, що люди заповнюють анкети, в яких дають згоду на обробку їхніх персональних даних. Ми звернулися до кандидата, можливе порушення передвиборчої агітації, якого зафіксувала опора. Ігор Побер розповів, що не вважає акцію порушенням. Матеріали для аналізу коштують 5 гривень, а про збір персональних даних нічого не знає. Ольга Мазаєва розповіла, чому вважає, що цей випадок має ознаки порушення. Заборонено взагалі надання будь-яких безкоштовних товарів, робіт, послуг. Немає значення від суми в даному разі. Дозволено тільки брендований надавати брендований товар до розміром 125 гривень, сумою 125 гривень. Звичайно, стосовно послуг, ні про яке брендування у нас не може бути й мови. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета сказав, що прокоментує цей випадок згодом. На сьогодні до поліції Тернопільщини надійшло 58 повідомлень, пов'язаних із порушенням вимог виборчого законодавства. Поліцейські склали 28 адмінпротоколів, повідомив Сергій Крета. Онлайн-інструмент «Вибори-2019. За кого голосувати» репрезентувала у Тернополі координаторка громадської організації «Центр ЮАП області» Юлія Ковальчук. Це проект, за допомогою якого виборці можуть ознайомитися і порівняти програми 12 політичних партій. Тест, який є у цьому онлайн-інструменті, дасть змогу визначити, які з цих політичних партій найбільше відповідають політичним поглядам виборців. Юлія Ковальчук каже, представники «Центру ЮА» обрали для цього інструменту політичні партії, які є лідерами, за даними соціологічних опитувань Київського міжнародного інституту соціології, соціологічної групи «Рейтинг», Центру «Соціальний моніторинг» і Центру «Соціс». В онлайн-інструменті «Вибори-2019. За кого голосувати» потрібно обрати розділ «Парламентські вибори». У ньому є три підрозділи. Перший – партії. Тут виборець може прочитати інформацію про конкретну політичну партію та її програму. Другий підрозділ – сфери політики. Виборець може ознайомитися з 20 сферами політики, за які відповідає парламент та уряд. І бачити, що його цікавить в конкретній сфері. От, наприклад, якщо ми бачимо війну, нас цікавить війна, то ми бачимо позиції партій щодо шляхів відсічі та стримування збройної агресії. І коли ми заходимо сюди, ми можемо подивитися, що пропонують нам партії у цій сфері. Серед 20 сфер державної політики у цьому підрозділі – війна, оборона, зовнішня політика, президент і парламент, належне врядування, вибори і референдум, устрій та управління, правосуддя і справедливість, органи правопорядку, антикорупція, ведення бізнесу, економіка, енергетика, житлово-комунальна політика, інфраструктура і транспорт, аграрна політика та земля, екологія, охорона здоров'я, освіта і наука, соціальна політика, пенсії, міграційна політика, молодь і спорт, культура і туризм, права людини. Третій підрозділ – тест, проходячи який можна обирати свої позиції щодо різних сфер політики та дізнатися.